той світ, що землю красить. Приходить пора, і він облетить. Приходить пора, приходить той час, і наше життя, і наше життя відходить від нас. Приходить пора, приходить той час, і наше життя, і наше життя відходить від нас. Цінуймо його, життя – це є ціль, і слово Христа у серці носім, щоб в нашій душі була чистота, яка б наповняла, яка б наповняла наше життя. Щоб в нашій душі була чистота, яка б наповняла, яка б наповняла наше життя. Як світ облетить, дозріють плоди, бувають вони смачні, запашні, а наші плоди залежать від нас, як ми проживемо, як ми проживемо відведений час. А наші плоди залежать від нас, як ми проживемо, як ми проживемо відведений час. Залежить від нас, чи пекло, чи рай, як прийде Господь збирати врожай. Посіймо добро, даруймо любов, щоб вічності завжди, щоб вічності завжди нам бути з Христом. Посіймо добро, даруймо любов, щоб вічності завжди, щоб вічності завжди нам бути з Христом.